Всім привіт! Ви на каналі By Any Books. Сьогодні на вас чекає мій книжковий опіньйон. І розповідь буде про неймовірно прекрасну і багатошарову книгу «Орландо» Вірджинії Вульф. Сюжет книги достатньо простий. Орландо народився як чоловік. Оповідь починається, коли читачі бачать його як дворянина в Англії за часів Єлизавети І. Згодом Орландо зазнає таємничої зміни статі у віці 30 років. І одного дня, після довгого сну, прокидається вже як жінка. А потім живе більше 300 років і непомітно старіючи. Роман закінчується опівночі в четвер, 11 жовтня 1928 року. По-перше, я розумію, що який би крутий переклад не був, але це все одно не передає всю ту красу письма Вірджинії Вульф. Тим не менш, я не настільки вільно володію англійською, щоб читати саму Вульф в оригіналі. Тому я безмежно вдячна за переклад книги на українську мову. Перекладачка Тамара Дуда зробила дуже класну роботу, і читати Орландо українською – це суцільне задоволення. Та я з нетерпінням чекаю інші книжки Вульф українською. До речі, у видавництва Комобук скоро вже виходять друком ще її 2 книжки. Так от, повертаючись до мови, то маю сказати, наскільки англійська мова в певному сенсі більш універсальна, не знаю. Маю на увазі те, саме коли ми кажемо про Орландо і те, що спершу він живе як чоловік, потім як жінка. І в тексті якраз таки є ця словесна розвага завдяки англійській мові, тобто що ми можемо просто читати про Орландо, сприймати текст більш напряму. В українській мові в нас слова мають закінчення в залежності від займенника, тобто Орландо сказав або Орландо сказала, Орландо зробив це або Орландо зробила це. І так далі. В англійській же мові це трохи не так. Слова мають більш гендерно-нейтральний характер, якщо це можна так назвати. Не знаю, я не філолог, тому вибачайте за такі мої пояснення. От саме тому я і думаю, що в оригіналі текст роману сприймається інакше. На іншому рівні можна побачити гру зі словами, з оповіддю, з тим, що Вульф нам показує свободу життя, свободу бути собою через мову, через слова, через певні мовленнєві образи, що дозволяє читачеві подумати про особистість більше, аніж про те, який займенник ми використовуємо. Я думаю, що все ж таки, зважаючи на часи написання книги в 20-х роках ХХ століття, Вульф не могла висловити те, що хотіла, тому ця образність дуже багатозначна. Цікаво. Як я і сказала вже, український переклад мені теж дуже сподобався. Книга, направду, досить легко читається, наче слова просто переливаються з однієї чаші в іншу, наче ти споглядаєш розлогі пейзажі разом з Орландо, фізично відчуваєш красу навколо. Книжка абсолютно талановито написана, і ми можемо прослідкувати, як змінюються художні прийоми у Вірджинії Вульф. Зі зміною епох змінюється і стиль написання. Вірджинія Вульф змальовує абсолютне буйство природи, кольори, подекуди й запахи, захват від побаченого. Та й природа для самого Орландо відіграє дуже важливу роль. Це можна зрозуміти з перших сторінок. І так само я думаю, що тут теж прихована гра слів, тому що слово «nature» – природа як самого Орландо, так і природа в сенсі навколишнього середовища. Бо Орландо без природи не може, бо в цьому буквально його натура. Те, як він захоплюється цим всім, що бачить навкруги себе. Собаки теж важливі для Орландо. З ними у нього більше розуміння, аніж з людьми, що теж каже про певне непорозуміння з суспільством, про певну втому від суспільства. Протягом усього роману Орландо не розлучається з собаками, вони завжди десь поруч, і він формує думку про інших людей за тим, як вони ставляться до собак. З досвіду Орландо люди здебільшого розчаровують, і після того, як Ніколас Грін дає погану рецензію на одну з оригінальних п'єс Орландо посилає свого слугу привезти йому 2 найкращих гончих з Норвегії. «Візьми на стайні найшвидшого коня», – сказав він, – «і мчи до Гарвіча, не шкодуючи грошей. Там сідай на корабель, який прямує до Норвегії. Купи для мене з королівських псарень найкращих ельхаундів, королівської породи, кобилів і сук, і негайно веди сюди». Бо, пробурмотів він ледь чутно, знову повертаючись до читання, з людьми в мене вже все скінчено. Орландо неодноразово розчаровується в людях, і залишається лише 2 речі, в яких може бути хоч якась впевненість. Це собаки і природа. Коханців у неї було вдосталь, але життя, яке зрештою має певне значення, вислизало від неї.
Так оце запитувала вона у порожнечу, бо біля неї нікого не було з відповіддю. Так оце повторила ще раз. Люди називають життям? Спанієль підняв передню лапу на знак симпатії. Спанієль лизнув Орландо. Орландо погладила Спанієля. Орландо поцілувала Спанієля. Одним словом, між ними була найщиріша симпатія, яка тільки може бути між собакою і його господинею. І все ж таки не можна заперечувати, що німота тварин суттєво ускладнює взаєморозуміння. Вони помахують хвостом, вони припадають грудьми до землі та ледь піднімають задню частину тіла. Вони качаються, стрибають, перебивають лапками, скавулять і гавкають. Вони пускають слину, у них безліч власних церемоній і трюків. Але все це марно, бо вони не можуть говорити. Така сама біда, думала вона, м'яко пускаючи собаку на підлогу, і зі світськими людьми в Арлінгтон-хаус. Вони теж крутять хвостами, кланяються, вертяться, стрибають, махають лапами, пускають слину, але говорити не вміють. Собаки залишаються невід'ємною частиною життя Орландо протягом сотень років. Навіть коли наприкінці роману Орландо спускається до дуба, щоб поховати свою поему, віддаючи таким чином борг природі, вона бере з собою своїх собак. А про письменництво і саму поему я розкажу трохи згодом. Так от, вже після того, коли ми бачимо Орландо як жінку, вона починає розмірковувати про фемінізм, про те, наскільки жінка обмежена в якихось базових речах. Наприклад, жінка не може носити якісь укорочені штани, а треба обов'язково носити сукні, корсети, шляпки. Бо просто так треба, бо жінка має бути жінкою, а сукня – це атрибут жіночності, звісно що. Тобто Вулф пише про такі деталі, коли ти зазнаєш дискомфорту навіть при базовому виборі одягу. А більшість людей і досі не помічає таких, здавалось би, дрібниць. Деякі філософи скажуть, що це неабияк вплинула зміна одягу. На перший погляд здається, що одяг – дрібниця, але він робить щось значно більше, ніж просто зігріває нас від холоду. Він змінює наше бачення світу і сприйняття нас світом. Наприклад, коли капітан Бертолоус побачив спідницю Орландо, він негайно підняв для неї тент, запропонував ще один шматочок шинки і запросив на прогулянку до берега в човні. Жодного з цих знаків уваги вона не отримала б, якби її спідниці не літали довкола ніг хмаринкою, а щільно прилягали у вигляді бриджів. Гендерна ідентичність Орландо як чоловіка, так і жінки передається і представлена через одяг. Після того, як Орландо перетворюється з чоловіка на жінку, ми можемо зауважити, що в зовнішності Орландо нічого не змінилось. Можемо скористатися цією паузою в оповіді, щоб зробити кілька заяв. Орландо став жінкою. Цього не можна заперечувати. Але в усіх інших відношеннях він лишився тим, ким був. Зміна статі, хоча й змінила його майбутнє, жодним чином не вплинула на ідентичність. Його обличчя лишилося, як свідчать портрети, практично тим самим. Його пам'ять, але надалі мусимо дотримуватися умовності і говорити не він, а вона, її. Тобто її пам'ять зберігала всі події минулого життя і не зустрічала жодних перешкод. Коли Орландо одягає штани, оточуючі сприймають його як чоловіка. І навпаки, коли Орландо одягає сукню, оточуючі сприймають її як жінку. Таким чином, згідно з романом, саме одяг Орландо, а не тіло, визначає стать Орландо. Відмінність між чоловіком і жінкою, на щастя, набагато глибша. Одяг – лише символ того, що ховається глибоко під ним. Саме зміни в Орландо вплинули на вибір жіночої сукні і жіночої статі. Кожна людина переживає коливання від однієї статі до іншої, і часто лише одяг стоїть на сторожі чоловічої або жіночої подоби, тим часом як під ним ховається зовсім інша стать, невидима зовні. Те саме стосується і інших персонажів роману, які опиняються в певній гендерній ідентичності, незалежно від того, до якої статі вони належать за своїм одягом. Наприклад, коли ерцгерцог Гаррі одягає сукню і маскується під ерцгерцогиню Гарріет, Орландо вірить, що він жінка, хоча він є чоловіком. Одним словом, вони сумлінно розігрували ролі чоловіка й обуреної жінки, а потім нарешті змогли спокійно поговорити. Ерцгерцогиня, але надалі її слід називати ерцгерцогом, розповіла свою історію. Він чоловік і завжди був чоловіком.
побачив портрет Орландо і безнадійно закохався в нього. Для досягнення своєї мети він передягнувся в жінку і оселився у пекаря. Він був спустошений, коли Орландо втік до Туреччини. Він почув про зміни, які відбулися з Орландо, і поспішив сюди. В книзі Вулф вдало змальовує не тільки зміни Орландо, а й підкреслює трансформацію Англії протягом століть. Зміни в лондонському суспільстві майже такі ж радикальні, як і зміни в самому Орландо. Але навіть попри радикальні зміни в суспільстві, Орландо залишається, по суті, тією ж самою людиною, що знову ж таки відображає сталість ідентичності. Коли починається вікторіанська епоха, то Вулф показує нам, що все змінюється. Хоча ця трансформація очевидна в кожній частині Англії, наш біограф стверджує, що Орландо воліє вдавати, що клімат не змінився. Взагалі, те, як Вулф описує зміну століть, це мальовничо і проникливо. Так само проникливо, як і та вогкість, яка проникала всюди, куди можна. Величезна хмара, що нависла не лише над Лондоном, а над усіма Британськими островами першого дня 19 століття, трималася чи радше не трималася, бо її постійно носили штормові вітри так довго, що надзвичайні наслідки цього явища відчули на собі всі, хто опинився під її тінню. Здавалося, сам клімат Англії змінився. Під цим затерлим і задушливим покровом зелена капуста линяла, і сніг мав такий вигляд, ніби його змішали з болотом. Але найгірше те, що тепер у кожен дім почала проникати вогкість. Вогкість, яка є найпідступнішим з усіх ворогів, бо якщо від сонця можуть захистити жалюзі, від морозу рятує гаряча піч, то вогкість пробирається до нас під ковдру, поки ми спимо. Вогкість тиха, непомітна, всеосяжна. Від вологи розбухає дерево, вкривається накипом чайник, іржавіє залізо, гниє камінь. Цей процес триває поступово, і ми навіть не підозрюємо, як далеко зайшла хвороба, поки яка-небудь шухляда, комода, совочок для вугілля чи щось інше не розсиплеться у нас в руках. Так само тихо і непомітно, без оголошення точного дня чи години, змінився устрій Англії, а ніхто навіть і не помітив. Але наслідки змін відчули всі. Незважаючи на кардинальні зміни в суспільстві, Орландо ані трохи не змінилась. І навіть заходить так далеко, що заперечує очевидні зміни, які відбулися. Наприклад, у вікторіанську епоху Орландо забуває, що дамам не годиться ходити в громадських місцях на самоті, і до неї пристає натовп людей. Гендерні очікування суспільства значно змінились з 18 до 19 століття, але Орландо діє майже так само, як і завжди. Протягом 19-20 століть англійське суспільство значно трансформується і модернізується, але незважаючи на всі ці зміни, яких зазнає Орландо, наприкінці роману вона усвідомлює, що залишається фундаментально такою ж. Ідентичність Орландо, ким вона є в глибині душі, її сексуальність, повага до природи, відданість поезії, залишаються з нею попри все. Хоча більша частина життя Орландо залежить від обмежень і очікувань суспільства, що постійно змінюється, її ідентичність залишається унікальною, недоторканою, непідвладною зовнішнім фактором. На час публікації роман Орландо мав успіх як і у критиків, так і у читачів, і забезпечив фінансову стабільність для Вулф. Загалом книгу сприймали не просто як високу літературу, а більше як роман-вісник пліток, чи то про подружку, чи то про коханку Вірджинії Вулф від Секвіл Вест. І, мабуть, у людей було враження, що читачам дозволяють зазирнути трохи в приватне життя. Але я не настільки гарно знайома з біографією Вулф, аж так, щоб на кожній сторінці вишукувати якісь натяки, не те, як вона проводила час, або що вона відчувала до своєї подруги-коханки, чи що думала про неї. На мою думку, основне, що можна знати перед читанням книги, це те, що Вірджинія Вулф і Віта Секвіл Вест входили до групи Блумсбері. Це об'єднання молодих людей, чиї інтереси пов'язані з мистецтвом, а також члени цієї групи були відомі ліберальними поглядами на сексуальність. Між двома жінками почалися сексуальні романтичні стосунки, які тривали 10 років, і довгий час після яких вони продовжували свою дружбу. Натхнення Орландо Вітою підкреслює сама Вулф, яка написала в щоденнику ідею твори 5 жовтня 1927 року. І миттєво звичайні захопливі методи приходять у мій розум.
Біографія, що починається в 1500 році і продовжується до наших днів, називається Орландо. Віта. Тільки зі зміною однієї статі на іншу. Якщо чесно, мені не дуже цікаві прям всі паралелі з Вітою, я не сприймаю цей роман якраз таки як якесь зізнання Вулф у її вподобаннях або що. Власне, мені цікаво спостерігати за майстерністю Вірджинії Вулф, наскільки вона в цій книзі може передати багатогранність і гру слів. Тобто слова, які ми з вами щодня промовляємо, а Вулф з ними грається таким фантастичним чином, що у мене був захват на кожній сторінці під час читання. Так, я погоджуюсь з тим, що сюжет достатньо лінійний, простий і для багато кого нудний. Але ця книга не про сюжет як такий. Тут немає екшену, не буде тут на кожній сторінці поворотів. Ні. Книга водночас, як мені здається, ще й про те, що люди не цінують те, що мають. Це ці емоції від природи та радість, яку ми можемо отримати, просто спостерігаючи за небом, за птахами, за деревами, за морем. Все прекрасне завжди поруч з нами і завжди оточує нас. Варто лише звертати на це увагу. Люди забувають і те, що можна бути щасливими вже від можливості дихати повітрям, босоніж відчувати траву, гуляти в лісі. І Вірджинія Вулф додає багато природних деталей та деталей навколишнього, адже, незважаючи на підзаголовок «Біографія» в книзі, Вулф прагне оживити суху викладку фактів життя. Вона додає барв, вона оживляє свого персонажа, додаючи і власну біографію, і трохи біографію Віти Секвіл-Вест, в той же час пишучи біографію іншого персонажа, але при цьому засуджуючи біографію як таку. Просто подумайте, як же це майстерно виконано. Якщо поглянути на історію, то під час модерністського руху кілька письменників вирішили переосмислити біографію. Батько Вулф, Леслі Стівен, був поважним біографом вікторіанської епохи, і він встановив неабияку планку як перший редактор словника національних біографій, про який Вулф теж згадує в Орландо. Словник національних біографій – це довідник видатних британських діячів за всю історію, який існує й донині, але письменники-модерністи дотримувались зовсім іншого погляду на написання біографії. На Вулф також вплинула книга Гарольда Ніколсона «Деякі люди», опублікована за рік до Орландо у 1927 році. Книга Ніколсона пропонує 9 біографій, деякі з них – реальних людей в уявних ситуаціях, а деякі – уявних людей в реальних ситуаціях. Вплив на Вірджинію Вулф мали й кілька інших письменників і відомих творів, багато з яких вона так чи інакше згадує в Орландо. Зокрема, «Буремний перевал» Емілі Бронте, «Менсфілдський парк» Джейн Остін і «Життя і погляди джентльмена Трістрама Шенді» Лоренса Стерна. Сама ж Вулф має неймовірний зв'язок з Орландо – особистий, культурний і мистецький. Цей зв'язок лежить на поверхні роману, і читачі легко можуть це вловити. І таким чином, саме описом такого особистого зв'язку, Вірджинія Вулф підкреслює свою думку про те, що залишатися повністю об'єктивним при написанні біографії неможливо. Крім того, Вулф припускає, що збирати і записувати факти, як це робиться при написанні біографій, складно, тому що для цього треба покладатися, принаймні частково, на спогади іншої людини, а ці спогади є достатньо фрагментарними і специфічними для кожної особистості. Так, у сюрреалістичній біографії Орландо, яку розповідає вигаданий біограф, Вулф водночас доводить ненадійність пам'яті, стверджує, що час і істина, зрештою, є достатньо суб'єктивними. Натомість біографія повинна відображати загальну сутність свого суб'єкта, а не намагатися зробити чіткий звіт про конкретні події. Про таких людей ми можемо тільки сказати, що вони прожили рівно 68 чи 72 роки, відміряні їм на могильній плиті. Щодо решти, ми знаємо, що одні вже померли, хоча вони досі ходять поміж нас, інші не народилися, хоча проходять через усі зовнішні форми життя. Комусь уже виповнилося сотні років, хоча вони називають себе 36-річними. Справжня тривалість людського життя, що б там не писав про це словник національних біографій, залишається питанням суперечливим, бо вести облік часу складно, відчуття часу порушується від зіткнення з будь-яким мистецтвом. Не залишається осторонь і тема письменництва.
Вулф змальовує ті страждання, розчарування, емоції, які проживає той, хто вирішує бути письменником. Орландо протягом книги постійно переписує свою поему, доповнює, редагує. Він постійно незадоволений чимсь написаним, але в той же момент хоче передати свою ідею і показати світові своє творіння. Тому, хто хоча б віддалено відчув муки римування, не треба пояснювати. Ось він пише, і ніби непогано, потім перечитує і бачить, що це сміття. Править і рве, скорочує, додає, робить це в екстазі та відчаї, проходить через гарні ночі й погані ранки, полює на ідеї, та їх втрачає, бачить свою книгу перед собою, мов живу. І тут таки цей образ розпливається міражем. Розігрує діалоги від імені своїх персонажів за сніданком, говорить з ними на прогулянці, плаче, сміється, розривається між стилями. Однієї миті віддає перевагу героїці і пафосу. Наступної схиляється до простого і чистого слова. Зараз він у долинах Темпи, а за мить на полях Кента чи Корнвола, і ніяк не може визначитися, хто ж він є – божественний геній чи найбільший дурень у світі. Перша дата, написана на вірші, це 1586 рік, і коли у 1928 році Орландо кладе поему «Під дубом у родинному маєтку», навряд чи цей твір нагадує той, з якого починався. З роками настрій поеми «Дуб» змінюється, і змінюється стиль Орландо від поезії до прози, потім до драми, потім знову до поезії. Орландо теж змінюється разом зі своїм віршем, але попри всі ці зміни, Орландо залишається тією самою людиною. Вона розгорнула першу сторінку і прочитала дату – 1586 рік, написану її власною дитячою рукою. Тобто вона працювала над поемою майже 300 років. Час би поставити крапку. І Орландо почала читати і перечитувати, перескакувати зі сторінки на сторінку. І думала, як же мало вона змінилась за ці роки. Була підліткуватим хлопчиком, залюбленим у смерть, як і всі хлопчики. Потім її поезія стала ніжною, вишуканою і зрештою жвавою і сатиричною. Іноді вона випробовувала себе на прозі, іноді вдавалась до драми. Але попри всі ці зміни, загалом вона залишилась такою ж, як і була. У неї та сама замислена вдача, та сама любов до тварин і природи, таке саме замилування селом і порами року. Вона залишається поетесою, і постійна присутність поеми «Дуб» в книжці і впродовж усього довгого життя Орландо є свідченням цього. Ця послідовність відображена у фізичному зображенні дуба, власне, дерево, яке асоціюється з міцністю, силою і довголіттям. Орландо згадує, що вперше побачила дерево в 1588 році, одразу після того, як почала писати поему свого життя. І ці дві події тісно пов'язані у свідомості Орландо. Коли вона кладе вірш біля основи дуба наприкінці роману, Орландо повертає свою творчість до природи, до свого головного натхнення. На кінчику язика в Орландо вертілась невеличка промова, яку вона хотіла виголосити над похованою книгою. Це був примірник з першого видання, підписаний автором і художником. «Я ховаю це як данину», – хотіла сказати вона, повертаючи землі те, що земля дала мені. Але, Боже мій, як по-дурному це звучало, вимовлене вголос. Вірджинія Вульф зробила важливий мистецький внесок у модерністський рух ХХ століття. Цей рух прагнув відійти від традиційних художніх форм. Модерністи, такі як Вульф, вважали, що традиційні форми письма, поезія, проза чи навіть біографія – це все погано підходить для їхнього нового і мінливого світу. На початку ХХ століття відбулися кардинальні політичні, соціальні і економічні зміни. А оскільки світ змінювався, модерністи вважали, що змінювалося і мистецтво. Книга Орландо є однією з таких спроб критикувати застарілі літературні традиції і створювати більш новаторські роботи. Форма Вульф є незвичайно експериментальною, і вона не відповідає якомусь одному жанру чи якійсь певній категорії. Оголошуючи себе біографією, а у нас тут трохи фантастична розповідь з точки зору вигаданого біографа. Так от, Орландо також є різкою критикою літератури і письма. Орландо є поетом, і біограф неодноразово перериває роман, щоб прокоментувати і власні твори. Протягом свого довгого і неймовірного життя
Орландо зустрічається з кількома літературними гігантами минулого, зокрема Вільям Шекспір, Джонатан Свіфт. Вулф робить незліченну кількість відсилок на інші літературні твори, і хоча вона загалом поважає минуле і шанує його, вона також висміює як і себе, так і інших письменників. І через ці метакоментарі Вулф і її сатиричне зображення літератури в Орландо вона яскраво показує, що існує нагальна потреба в нових літературних формах, в експериментах з вираженням себе через літературу. У той час, як Орландо ставить відомих поетів на п'єдестал протягом більшої частини роману, Вулф же їх неодноразово скидає. Що означає, що ці так звані літературні гіганти насправді не такі вже й великі. Наприклад, Вулф, власне, і не заперечує літературні величі Шекспіра, адже вона розкидала посилання на кілька його п'єс по всьому роману. Проте це не заважає їй переосмислювати англійську літературу у досить такій іронічній манері. Роздуми про час і швидкоплинність всього Вулф теж не забуває. Коли я читала книгу, то у мене подекуди було враження, що Вірджинія Вулф намагається передати і показати свій страх перед часом, що можна щось не встигнути, для чогось буде вже щось запізно, буде пізно жити, вона не встигне насолодитись всім прекрасним, що її оточує. І от Орландо в романі кидає виклик уявленню про тимчасовість і зміни. Вона не змінюється з часом так, як їй належить, тобто вона не старіє. Але вона змінюється в той спосіб, який більшість тогочасних читачів Вулф не зрозуміли, а саме зміна статі. Життя Орландо не має сенсу з традиційної точки зору годинника і календаря, згідно з якими деякі речі ніколи не змінюються, а інші речі ніколи не припиняють змінюватись. Таким чином, умовну біографію Орландо Вулф використовує не тільки для того, щоб переосмислити власну біографічну форму, але й щоб запитати, що насправді таке час і життя, яким чином наше життя може залежати від часу, як ми сприймаємо час, і як час впливає на нас і нашу пам'ять. Але, на жаль, попри те, що час змушує тварин і рослини розвиватися і в'янути з дивовижною пунктуальністю, він не має такого впливу на людський розум. Ба більше, людський розум не менш дивно сам впливає на час. Година, вплетена в химерну стихію людського духу, може розтягнутися у 50 або навіть у 100 разів більше, ніж показує нам стрілка годинника. Точно так само наш розум може довільно скоротити цю годину до секунди. Ця надзвичайна розбіжність між годинниковим часом і часом у нашій голові недостатньо вивчена і заслуговує на ретельніше дослідження. І говорячи про пам'ять, напевно, я надовго запам'ятаю цю книгу. Моментами мені здавалось, що в книзі є такий умовний пейзажний потік свідомості, що ти бачиш спершу якусь сцену з деревами, потім таке враження, що ти бачиш перед собою вже якусь картину, яку малює в твоїй уяві імпресіоніст. І це настільки органічно між собою поєднано, що мені це дуже сподобалось. І наскільки багато деталей приховано у природі, які дають неабияк якого розуміння нашого Орландо. На прикладі Орландо можна знову віднайти в собі це бачення прекрасного. В книзі вирує життя, Вулф показує нам смак життя, і завдяки Орландо читачі можуть відчути неприховану жагу до життя. Я дуже намагалась розкрити теми і символи книги, але, звичайно, що все вмістити я не змогла. Книга цікава ще й тим, що має тему на кожен смак, і читач може самостійно обирати центральну проблематику, яка відгукується найбільше. Це буквально книга про все. І, незважаючи на неквапливий сюжет, Вулф дає зрозуміти, що читання буде веселим. Вона нам дає зрозуміти, що нас очікує пригода. Книга просякнута гумором, є таке легке і невимушене загравання з читачем. Мені здається, якщо ви сумніваєтесь, чи починати читати Орландо, то не сумнівайтесь і починайте читати. Закинути книгу ви завжди встигнете. Проте, хоча б спробувати почати перший розділ варто. До слова, я сама читала роман не дуже швидко. По-перше, я розтягувала задоволення. По-друге, подекуди мені здавалось, що я буду 80 сторінок читати описи дуба і картинної галереї всередині будинку Орландо. Але все ж таки сюжет з'являвся. Він виринав з-під якогось пагорба, і моє читання продовжувалось. Думаю, Орландо однозначно увійде в список кращих прочитаних книг
в 2024 році, і я неодмінно буду рекомендувати цю книгу читати всім. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. Я намагалась вставити багато цитат, щоб показати шматочок краси тексту роману, показати різнобарвність і всеохопність тем. Але, звичайно, що вам краще читати то самим. Зараз же пишіть в коментарях свої враження від роману «Орландо», якщо вже читали. Можливо, ви читали інші книги Вірджинії Вульф, чи лише тільки плануєте. Про це теж напишіть. Загалом, пишіть в коментарях все, що хочете написати. Вам сподобалось моє відео? Підписуйтесь, підтримайте мене і мого кота вашим лайком і коментарем. Донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.